Лідія Соловйова мешкає у другому під'їзді будинку на Запорізькій 2А. Сюди торік, 22 березня, влучив російський снаряд. Жінка каже, незважаючи на те, що вже минув рік, наслідки обстрілу вона відчуває й досі. Ось тут у мене тече вода, і навіть вітер йде. Тече навіть там сусіда, коли дощ йшов, в нашу сторону йде дощ, але все затікає. І так же саме у спальні. 73-річна пенсіонерка розповідає, того дня, коли росіяни поцілили у їхні та сусідні будинки, якраз поверталася додому. А я побігла додому за документами. Я добігаю до нашого дому, летить біла стріла, на кінці чорний, як шарик. І влучає між 2Б домом і 2А. Був страшний вибух, такий був вибух, що пилало 2Б, четвертий під'їзд, і 2А, перший під'їзд. Ну, я була на таких емоціях, що я навіть не знала, що я роблю. Нас не пускали в квартиру до 6 часов вечора. Я зайшла в квартиру, повно стекла у квартирі, вся обшивка з балкона, повно достки, вікна, все валялося в під'їзді. Всі вікна були порозкривані від волни. З потолка вода йшла. Нагадаємо, внаслідок обстрілу загинув переселенець з села Вербове Запорізької області Олександр Самарський, який разом з родиною винаймав квартиру у першому під'їзді будинку на Запорізькій 2А. Балкон квартири, де стояв чоловік, від удару обвалився. Нині у цьому будинку демонтують перший під'їзд для того, щоб звести його наново, каже начальник відділу проєктів з відновлення соціальної інфраструктури служби відновлення Дмитро Люлешник. Ми знаходимося біля першого під'їзду будинку по Запорізькій 2, який у нас повністю підлягає демонтажу. Наразі роботи знаходяться вже на завершальному етапі, і наступного тижня ми їх завершимо у 100% обсязі і одразу приступимо до виконання робіт із посилення фундаментів та будівництва нового під'їзду. В цьому році вже є постанова, виділено 163 мільйони гривень. Це ж державного бюджету, фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Другий під'їзд, він пошкоджений значно менше. Там тільки ось конструкції балконів будуть підсилені і деякі вікна замінені. Роботи на Запорізькій 2А мають завершити до кінця року, каже Дмитро Люлешник. Відновлюють і сусідню дев'ятиповерхівку на Запорізькій 2Б. Тут внаслідок обстрілу був пошкоджений четвертий під'їзд. Ми зараз знаходимося з вами в одній з квартир, яка постраждала на першому поверсі будинку Запорізька 2Б. В даній квартирі, як і всіх інших по четвертому під'їзду, який постраждав, було вже виконано в 100% обсязі демонтажні роботи. І, як ви бачите, вже виконуються роботи злаштування перегородок. У під'їзді планують відновити перекриття, несучі конструкції стін та відремонтувати квартири, які зазнали значних пошкоджень. Усі роботи планують завершити цьогоріч у червні. Для відновлення цього будинку на 2024 рік з державного бюджету буде виділено майже 43 мільйона гривень, зазначив Дмитро Люлешник. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.